Привіт, народ! Це канал «Цикл життя» і сьогодні хочу продовжити обговорення теми своєї автономної міні-СЕС, про яку розказував минулого разу. Та минулого разу один з глядачів попросив мене записати відео про те, як я налаштував свій інвертор. Я з радістю відповідаю на це прохання, тому давайте подивимося, як я налаштував інвертор MAST. На жаль, у нас зараз погане сонце, тому мені довелося увімкнути спалах на камері. Нагадаю знову, що в мене інвертор MAST автономний на 3 кВт версія VPM. Тому деякі пункти, які, можливо, є в вашому інверторі, якщо у вас інша версія, вони можуть бути відсутні в моєму інверторі. Показати я хочу тільки основні пункти меню, які потрібні саме для правильної роботи інвертора. Для того, щоб ми отримували максимум від сонця, щоб правильно працювала акумуляторна батарея. А такі пункти меню, які стосуються налаштування інтерфейсу меню, я показувати не буду. Отже, щоб зайти в меню інвертора, затискаємо клавішу Enter. Ось ми попали в меню. Все меню складається з пунктів. В кожному пункті ви обираєте певне налаштування для вашої системи. Перший пункт – це в нас вибір пріоритету джерела живлення. У мене встановлено режим SOL. SOL означає, що коли сонце світить не менше ніж 5 хвилин та заряджена акумуляторна батарея, інвертор перемикає живлення від мережі на сонячну енергію та акумуляторну батарею. Є режими UEI, це режим, коли сонячна енергія, а також акумуляторна батарея використовується тільки в тому випадку, якщо недоступна зовнішня мережа. Режим СБУ, інвертор перемкнеться на акумуляторну батарею тоді, коли вона заряджена. Це не дуже гарний, як на мене, режим, оскільки акумуляторна батарея може зарядитися і вночі від зовнішньої мережі, та буде використовуватися в такому випадку акумулятор. Але, в принципі, це нормальний режим, якщо у вас немає зовнішньої мережі, та замість зовнішньої мережі виставлений генератор. У мене зараз виставлений режим SOL. Наступний пункт. Другий пункт – це в нас діапазон вхідної напруги змінного струму. В мене виставлений режим UPS. Це від 170 до 280 вольт по входу змінного струму. Є режим VDE. Це європейський стандарт мережі 184-253 вольти. Режим генератора, режим appliance, побутова техніка 90-280 вольт. У мене виставлений режим UPS. На такому режимі швидкість перемикання інвертора становить 10 мілісекунд, а також в умовах нашої країни 170-280 вольт – це, в принципі, оптимально, оскільки ніколи не знаєш, яка буде мережа. Наступний пункт. Це вихід змінної напруги з інвертора. Він виставляється від 220 до 240 вольт. У мене виставлено 220 вольт. Рекомендую 230 вольт. Зараз, наскільки я знаю, це стандарт 230, а не 220 вольт. У мене виставлено 220, щоб зменшити потужність стенів на чайнику та на бойлері. Наступний пункт меню. Вихідна частота інвертора 50 або 60 Гц. У нас в країні 50 Гц прийнято, тому в нас 50 Гц. П'ятий режим. Це режим, зараз одну хвилину, пріоритет сонячної енергії. В нас виставлено LBU, Load Battery Utility, тобто сонячна енергія заживляє навантаження та використовується на зарядку акумуляторної батареї. А режим BLU, це Battery Load Utility, сонячна енергія використовується тільки для заряду акумуляторної батареї. У нас виставлена LBU, щоб сонячна енергія використовувалася як на зарядку, так і на споживання від якогось споживача. Шостий пункт меню. Це в нас увімкнення байпасу при перевантаженні. У нас байпас увімкнений. Тобто інвертор розрахований на 3 кВт та пікову там 5 чи 6 кВт. На певний проміжок часу, та коли виникає перевантаження тривале, вмикається байпас, тобто перемикається на зовнішню мережу. Сьомий пункт.
автоперевантаження, коли є перевантаження інвертора. В мене перезавантаження інвертора вимкнуто. Можете увімкнути. Це буде замість буковки D, disable, буде enable. В мене перевантаження вимкнено, оскільки в мене увімкнено байпас при перегрузі інвертора. Наступний пункт. Восьмий. Перевантаження інвертора, коли за висока температура. В мене перезавантаження інвертора при високій температурі увімкнено. На щастя, в мене ніколи не було такого, що інвертор перегрівся. Знову ж таки, E – enable, D – disable. Вимкнено. Увімкнено. Десятий пункт меню. Пріоритет – джерела заряджання акумуляторної батареї. В мене зараз виставлений режим SNU – Solar and Utility. Сонце та мережа одночасно заряджають акумуляторну батарею. Є режими CCO – Solar First. Сонце в першу чергу заряджає акумуляторну батарею, якщо воно доступне. Та Only Solar – тільки сонячна енергія заряджає акумуляторну батарею. У мене зараз в зв'язку з вимкненнями електроенергії та пасмурною погодою увімкнено режим SNU – Solar and Utility – сонце та мережа заряджає акумуляторну батарею. Одинадцятий пункт меню – це максимальний зарядний струм одночасно від мережі та сонячної енергії. У мене виставлено 80 ампер зарядний струм. Тринадцятий пункт меню – максимальний зарядний струм від зовнішньої мережі. Виставляється 20 або 30. Якщо тут буде, наприклад, 30, а в попередньому пункті 20, то від зовнішньої мережі акумуляторна батарея заряджатися не буде. Тобто, якщо максимальний струм у нас 80 і максимальний струм від мережі 30, від мережі акумуляторна батарея буде заряджатися. Але якщо в 12 пункті буде виставлено менше, ніж в 13, то акумуляторна батарея буде заряджатися тільки від сонячної енергії. 14 пункт меню. В 14 пункті меню ми виставляємо тип акумуляторної батареї, яка в нас встановлена. У мене встановлений літій, тому в мене лі. Цей режим дозволяє налаштувати акумуляторну батарею, напруги зарядки акумуляторної батареї, які вам потрібні. Це заливний акумулятор, гелевий акумулятор, АГМ акумулятор, свинцево-кислотний акумулятор. У мене виставлено літієвий акумулятор. Одразу бачите 17-й пункт меню, тому що деякі пункти недоступні в цій версії. 17-й пункт меню – це в нас значення об'ємної зарядної напруги. У мене виставлено 29,2. Для літієвої акумуляторної батареї 7-комірковою. Взагалі можна виставити для такої батареї 29,4, але в мене такий трошки щадящий режим. Для інших акумуляторних батарей, не літієвих, і якщо ви не обрали в попередньому пункті ось цей режим, ви не можете виставити значення напруг зарядки. Інвертор сам буде заряджати ці акумуляторні батареї, тобто кислотну, АГМ, гелеву, або там, я не знаю, у вас, можливо, лужна акумуляторна батарея, він буде просто заряджати до максимуму та розряджати до мінімуму. Зараз будуть декілька пунктів меню, які стосуються тільки, якщо ви обрали літієвий акумулятор, або ось той Use, User Defined. Наступний пункт меню. Це в нас плаваюча зарядна напруга. Для чого вона потрібна? І чим вона відрізняється від попередньої? Попередня – це напруга, якби максимально, якою буде заряджений акумулятор. А ця плаваюча напруга, вона потрібна для того, щоб підтримувати акумуляторну батарею на рівні певного заряду. Тобто, коли акумулятор заряджений, на нього буде подаватися маленький струм з ось такою напругою – 27,4 вольти. До речі, якщо вам потрібні значення напруг, ви можете або подивитися в інтернеті, ясна річ, або запитати ChatGPT. Ось особисто я так і зробив, просто написав: «Привіт, в мене акумуляторна батарея літій-іона, 7-комірково, скажи мені, які мені виставити значення напруг плаваючі та значення об'ємної зарядної напруги». Наступний пункт меню.
Наступний пункт меню – це в нас низька напруга відключення. Тобто в мене виставлено 22,5 і нижче, ніж 22,5 акумулятор розряджатися не буде. Звісно, на літі встановлена BMS-плата, яка не допустить розрядки, але та напруга ще нижча. В мене, щоб не розряджати в повний нуль, виставлено 22,5. Знову ж таки, це для режиму літія або для режиму Use. Наступний пункт меню. 20-й. Це напруга відключення, коли доступна мережа. Тобто, в нас акумулятор, як ви пам'ятаєте, використовується не тільки для резерву електроенергії, а ще й для того, щоб амортизувати недостачу сонячної енергії. Оскільки в мене інвертор не працює в режимі змішування, амортизатором, оцим джерелом недостачі електроенергії виступає акумуляторна батарея. І ось акумуляторна батарея в режимі, коли інвертор працює від сонця, розряджається в мене до 24,5 вольт. Влітку я можу ще трошки опустити це значення. Інколи влітку в мене інвертор днями не перемикається на мережу, тому що досить багато сонця. Зараз вже інша біда, зараз у нас сонця майже немає, і акумулятор розряджається до 24,5 вольт, якщо доступна зовнішня мережа. 21 пункт меню. Це в нас напруга припинення заряду, коли мережа доступна. Тобто, коли мережа недоступна, але світить сонце, акумуляторна батарея зарядиться до виставлених 29,2 вольти. Але якщо мережа доступна, я заряджаю акумулятор 28,5 вольт. Якщо відключення світла будуть набагато серйознішими, ніж зараз, зараз нас вимикають мінус 2, плюс 4, то я виставлю, щоб акумулятор заряджався повністю. Зараз вже в мене 28,5 вольт. Щадящий режим, так би мовити. Наступний пункт меню, який ми розглянемо, буде 28-й. Баланс сонячної енергії. В нас баланс сонячної енергії увімкнено. Що це за баланс? Якщо його вимкнути, то максимальний струм, максимальна потужність від сонячних панелей буде дорівнювати максимальному току зарядки акумуляторної батареї, який ви виставили в 11-му пункті. А якщо баланс увімкнено, то максимальна потужність від сонячних батарей буде дорівнювати максимальній потужності, яку вони зараз видають. Ще раз поясню. Якщо вимкнено, то максимальна потужність, яка буде братися від сонячних панелей, дорівнює максимальному струму зарядки акумуляторної батареї. Як ви бачите, в налаштуваннях інвертора немає нічого складного. Якщо у вас залишилися якісь питання, обов'язково напишіть про це в коментарях. Також напишіть в коментарях, якщо у вас є ідеї, якщо у вас є тема для наступного відео, і я обов'язково зніму таке відео. А також не забувайте поставити лайк, підписатися на канал, щоб залишатися на каналі «Цикл життя». Бажаю всім миру, бувайте!